Всім привіт, вітаю! Покупки з магазину «Копієчка». Олія соняшникова, була хороша ціна. Порошок пральний «Гірська свіжість» Зося. Підпишу ціни. Для автоматичного прання 400 грам. Ополісквач для порожнини рота «Продент» з лаймом і зеленим чаєм. Також от такий змінний блок для туалету. Також хороша ціна на отакий корм для котиків «Фріска» з 9,90 з курочкою, мою полюбляють. Мозаїка, вологий папір з зеленим чаєм 60 штук. І взяла от таку заколку банан. Сподобався дуже колір, форма. Давно хотіла саме таку купити. Колись в мене була, зламалася, я шукала довгенько. І от знайшла в Копієчці. Ще мені в Копієчці зацікавила зараз акція. Якщо приносиш стару сковорідку або кастрюльку, то можна купити нову з знижкою мінус 30%. Ну, можливо, і куплю щось таке. Така ціна, такі акції. Кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну, а ми зустрінемось з вами в наступному моєму відео.